Четверо дівчаток та троє хлопчиків, сім юних закарпатців, хворих на епілепсію, отримали шанс на повноцінне життя завдяки лікуванню у медичному центрі «Діамед» в Ужгороді. Наймолодшому пацієнту 5 років, найстарший – 16. Аби підняти настрій дітлахам, влаштували маленьке свято з подарунками та солодощами. Тривають Дід Мороз, отлічні подарочки. Все отлічно. Це під ялиночку, це… Мама з'їсти, мама любить їсти солодке. Це сестрі дам, кому ще, кому буду хотіти. Всім приємно і дорослим, і маленьким доставати такі подарки. Медово-імбирні пряники. Ну, не знаю, для мене все просто. Ви самі їх зробили, так? Так. Дякую. Матусі, не стримуючи емоцій, висловили вдячність фахівцям медичного центру за те, що потрапили в хороші руки лікарів, за можливість повноцінного життя, адже не тільки дітям важко, а й для родини кожен приступ дитини – справжнє випробування. А коли їх по 10, 20, 50 у день? Ми мучилися більше 4 роки. І це я дуже вдячна, що ми відмучилися. Ми таке переживали, я передати не можу. Я дуже вдячна. Хочемо подякувати за таку хорошу працю, за колектив, за їхню команду, за те, що дали надію, капельку нашим діточкам, за те, що вони настільки старанно, клопітко відносяться до свого, то, що вони вибрали, да, кожен по своїй спеціальності. То, що наші діти можуть говорити, ходити, дихати і розвиватися, і жити далі, так само і батьки, бо тому що дуже великий труд, вся сім'я, вся родина, всі друзі, знайомі переживають з нами, так як кожна дитина пережила. Вдячна Богу за те, що є такі люди на світі, за те, що вони попали іменно нам, за те, що все було дійсно дуже швидко, чітко, убедительно, якісно. Ми зробили, що казали нам, і лікарі зробили те, що вони казали, що вони зроблять. Дитина півроку без судом. Я щаслива. В дитини є надія, в дитини є розвиток. І якщо комусь це допоможе, я кажу, якщо є надія, її треба використати. Якщо є шанс, його треба використати. Проблема дуже актуальна з точки зору якості життя хворих на епілепсію та їх родин. Адже епілепсія вимагає пожиттєвого прийому протиепілептичних препаратів. І якщо ми можемо якійсь частині пацієнтів допомогти радикально, тобто позбавити їх від нападів, то це без сумніву покращує їхню якість життя. Особливо актуальною ця проблема є у дітей, тому що діти розвиваються, і епілепсія затримує цей розвиток. От тут ви праві абсолютно, це питання часу. Якщо невчасно прооперувати дитину з епілепсією, то, на жаль, вона не досягне того розвитку. У медичному центрі пишаються досягненнями запровадження стандарту хірургії епілепсії, що вже застосовується у Північній Америці та Західній Європі. Мультидисциплінарна команда, а це нейрохірург, невролог, епілептолог, радіолог, імунолог, за необхідності генетик, почала працювати з червня 2020 року. За цей час прооперували 7 дітей краю. За спеціальним епілептичним протоколом, де нас є можливість візуалізувати головний мозок тоненькими зрізами, і таким чином ми зможемо візуалізувати, ймовірно, ту ділянку, яка виникає і викликає напади у дитини, щоб вже, відповідно, лікар-нейрохірург був націлений на оперативне втручання відповідно тої локалізації, яку буде виявлено. У 6 дітей після хірургії епілепсії відсутні епілептичні напади повністю. Дітки, які мали до хірургії по 10, 20, навіть 50 нападів на добу. Так. І є одна дитинка, яка готується до другого етапу хірургії. Це складна дитинка, там двобічне було ураження, тому ми були змушені це перенести в двоетапний такий період. Але все рівно ця дитинка до операції мала до 100 нападів, зараз має тільки 5. Так, це за добу. Понад 20 дітей вже готують у медцентрі до операції у 2021 році. Це складний і тривалий процес, до якого лікарі підходять фахово. Тут вважають епілепсію не вироком, а радше викликом для команди спеціалістів у правильній діагностиці та лікуванні юних пацієнтів. Адже хірургія епілепсії – це реальний шанс подарувати дитині щасливе майбутнє без епілептичних нападів.